В голос голос інформаційно-комунікаційна платформа Київ ФМ та телеканалу Київ. Київ в голос голос з Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ Ефм. Вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру Київ ФМ у студії. Вже Діма Білова, Олег Борисов. Ми продовжуємо програму Київ голос як я анонсували раніше. А будемо сьогодні говорити, підбивати підсумки роботи Київради. Що цікавого, що потрібного було проголосовано. Які рішення були прийняті, і звісно, нагадую, що у нас трансляція нині триває і в ефірі Києва на хвилі 98, і в ефірі телеканалу Київ. Тому обов'язково долучайтеся до нашого обговорення на наш тоді вайбер. Номер його дуже простий. 0... Дев'яносто 009 98 98. дев'яносто вісім Гості у нас сьогодні Володимир Бондаренко, заступник міського голови та секретар Київради. Дякуємо, що ви завітали Вітаємо. до нашої студії. Доброго ранку з наступаючими вас святами обов'язково. Що ж, пане Володимире, перше запитання роботи Київради двадцять першого року. Наскільки ви задоволені? Чим ви не задоволені? Ну і в нас топ 3 як зараз все це популярно. Топ 3 найголовніших рішення цього року, от які миттєво спливають у вас на думці. У цей момент ну, насправді важко говорити задоволений чи не задоволений, оскільки ти перебуваєш безпосередньо в процесі. Київрада показала за рік, що це робочий орган. От ми насправді з Олегом там на початку року десь говорили про те, що політична турбулентність вона буде позначатися на залі. Зал можливо буде працювати, можливо, не буде працює. Ну от насправді працює працює доволі злагоджено. Всі ті пленарні засідання, які були вони проведені, все більше трьох тисяч рішень, які ухвалені за один рік, тільки якщо говорити про топ 3 то насправді ну для мене топ – це бюджет, тому що це 108 голосів за. Це рішення, які стосувалися інструментів прямої демократії, які ми за цей рік все ж таки змогли. Це електронні петиції, це і певна реформа громадського бюджету, це і планування публічних просторів. Ну і мабуть, таке ще от особливо ніхто не звернув увагу, що почалась така доволі системна робота стосовно приведення місцевого самоврядування в столиці до тих рамок, які визначені законом. От в даному випадку ми говорили і про регламент Київської міської ради, який ніхто не побачив, але Київська міська рада все ж таки відновила повний контроль над виконавчим органом, і говоримо далі про інші ланки. От, говоримо про райони, наприклад, потрібні районні ради чи не потрібні, які будуть в них повноваження. Говоримо про органи самоорганізації населення. Тобто поступово рухаємося до стабільного місцевого самоврядування, попри той тиск, чесно кажучи, який був впродовж цього року. Добре, тоді давайте переходити безпосередньо до плюсів мінусів, зокрема серед. Останніх опитувань. Ну я не знаю, чи можна вважати ці опитування репрезентативними, але все ж таки у людей банально і от наші журналісти, колеги з каналу Київ, опитували, що вам найбільше подобається, і що найбільше не подобається. Подобається те, що видно зрозуміло, те, що там є будівництво доріг і Степана Бандери, і там велике таке точніше маленьке кільце, починаючи від Почайної і завершуючи аж вулицею Вадимом Гетьмана, і так далі. І так далі, нові трамваї швидкісні. Оновлення громадського транспорту, нові парки, сквери, те, що не подобається, це звісно скандали з забудовами з архітектурними пам'ятками і так далі. Мерки Віталій Кличко неодноразово говорив, що кожен кейс по ось цим забудовам або реконструкціям буде озвучуватися і буде вирішуватися. Зокрема, і ми з вами неодноразово говорили про будинок на Подолі великий, який стоїть. Як з цим проходять етапи? Що з цим, чи, чи є інструменти впливу на те, щоб вирішувати ті чи інші проблеми в даній царині? Ну насправді інструменти впливу є. І я нас з вами привітаю. Сьогодні 23 грудня. Це перший день експертного обговорення проекту генерального плану. І я сподіваюся, що Нічого, генеральний це план так буде ухвалений вже десь. Ну, давайте говорити до осені наступного року. Угу. Що стосується насправді кейсів з громадськими обговореннями, з забудовами з усією цією інформацією, нам в залі принаймні вдалося знайти компроміс, коли певні питання вони знімаються з розгляду, і поки не буде з віднайдено компроміс між інвестором і людьми, вони не виносяться далі в зал. І, от, ну, наприклад, вчора така ж ситуація була. По об'єкту на Соломінський він був знятий з пленарного засідання три місяці тому. Три місяці йшов пошук компромісу. Врешті-решт, вчора люди погодилися з пропозиціями інвестора. Є частково історії, коли рішення не будуть вступати в законну силу. І ми голосуємо за це до моменту, поки знову ж таки інвестор з мешканцями будинків не підпише відповідні документи. меморандуми. Єдина проблема вона залишається насправді, на жаль. Якщо ми говоримо про міську владу, то міська влада не може виконувати сервісну функцію і замість інвесторів комунікувати з людьми. Тому наш перший посил, він був завжди, це стосувалося і вирлиці і екопарку осокорки, і інших історій. Що, будь ласка, інвестор має комунікувати з людьми інвестор має знаходити компроміс, тому що якщо... Київську міську раду будуть ставити в позицію Ви за забудовників чи ви за громаду? То всі ми обрані людьми. Відповідно, ми будемо виступати за громаду, і це показує ну принаймні от останні засідання, які були. Угу. Пане Володимире, а якщо можна, ми повернемось ще до роботи Київради, все ж таки, хотілося б почути від вас якусь критику на адресу, тому що завжди цікаво, коли критикують так, так би мовити, свій двір. І тут цікаво, що вам припало на думку. Чим ви не задоволені? Конструктивно от, зрозуміло. От так, от бісить мене цього року, що Київрада зробила. Думаю е -е -е. про себе Володимир Бондаренко. Чесно, <хи> ну насправді дуже важко сказати, що бісить. Бісить, мабуть, час, який ми все ж таки витрачаємо в залі, тому що для мене. А... Для людей, які дивляться це на телеканалі Київ, наприклад, пряму трансляцію, це, звичайно, виглядає цікаво. Для депутатів, якщо депутати працюють злагоджено і нормально, в тому числі в постійних комісіях, це б мало означати, що всі питання, які виносяться, як це і в Дніпрі, наприклад, в Харкові, в Одесі, всі питання, які у Львові. Виносяться на засідання міської ради, вони вже в принципі не обговорюються, тому що депутати їх обговорили. Десь знайшли компроміс, десь не знайшли. Якщо не знайшли компроміс, так якісь питання. А в нас іноді дійсно буває так: виступи заради виступів, uh -huh. виступи заради того, аби записати там короткий відорок. Так, це поки що буває. Але я це як Верховна Рада ну, нормально це. кажу, що депутати депутатський корпус оновився на 63%, Тому ну поки що це нормально. Я думаю, що ще так півроку попрацюємо потім. Прийдемо в таке вже робоче русло. До речі, дозволь додати раніше, ще я пам'ятаю, до виборів, точніше напередодні виборів до Київради, Дмитро Білоцерковець був у цій студії, і я йому кажу: от, пане Дмитре, чи зараз ми бачимо це тоді, що Київрада працює, ну, от знаєте, у них на порядку денному які питання: що там з ремонтом, що там з сквером, що там то, що там то. Тобто практично, да? у Верховній Раді більшість. Ну, давайте відверто кажучи, популістичні абсолютно від усіх депутатів, е і деякі, як ви правильно сказали, записати відосик. І я його питаю: чи не боїтеся ви, що з таким масштабним оновленням депутат е Київради? Ми побачимо аналогічне, ось пройшов рік, і пан Володимир в принципі, сказав, принципі так, так на жаль є. Слухайте, якщо можна, давайте перейдемо до бюджету. Тому давайте. що дуже цікаво цей момент. Єдність була у Київраді у в цей момент. Цікаво, як ви поставились до такого, що навіть опозиційні сили підтримали фактично бюджет і не стали і не стали на заваді його прийняття. Тут цікаво, наскільки наскільки для вас це був момент істини. Ну, минулого року ми з вами ухвалювали бюджет, якщо я не помиляюсь, впродовж п'яти годин. Тому в даному випадку, скажімо так, була пророблена робота і з боку виконавчого органу, і з боку депутатського корпусу. Дуже багато пропозицій були враховані від депутатів. Давайте говорити чесно. Що стосується, ну от, я не люблю слово опозиція в Києвраді, тому що якщо ми подивимось голосування, то як такої сталої опозиції немає голосує або весь зал, як правило, це це більше 70 голосів, 79, 80 і далі. Або там вже в рідких дуже питаннях, там виникає 68, 69. Тому в даному випадку такої сталої опозиції в залі немає. Обговорювали цей бюджет також довго. Але от ще раз, ми його обговорювали професійно під час засідань комісії, і в даному випадку, вже в залі фактично, в нас виринали ті правки, які були для конкретних депутатів критичними, але ми їх не могли врахувати. Ну, наприклад, виникала правка стосовно Дарницького колектора. Питання дійсно нагальне, але для того, щоб освоїти. Кошти там необхідно замінити замовника. І коли просто з голосу пропонують, а давайте ми дамо передбачимо верніше 100 мільйонів гривень за рахунок державного бюджету. А ви ще не знаєте, ці 100 мільйонів будуть в державному бюджеті? Не будуть. А це все одно позначиться на видатках того бюджету, який ми ухвалено, ну, звичайно, що це трошки передчасно. Тому ми їх слухали, збиралися на погоджувальну раду, потім відкручували ці історії, але. Той бюджет, який на сьогодні прийнятий, і чому він, мабуть, таким, такою кількістю голосів прийнятий, це в нас з вами фактично перший е постковідний звичайний бюджет. Да? 69 мільярдів гривень. Тому що, якщо ми з вами так подивимося історію, то 18-й рік це було десь 57 мільйонів, 57 мільярдів гривень. Ні, верніше не так. 62 це в нас з вами 19-й, 57-20-й. Да? Тобто ковідний рік. Мінус 5 мільярдів сходу, далі ми почали вирівнюватися. Сьогодні це перший такий нормальний постковідний бюджет, а там немає особливого бюджету розвитку з цих 69 тільки 19 мільярдів це бюджет розвитку. Маємо це розуміти. все інше це бюджет пройдань. Це Заробітні плати, це доплати, це придбання обладнання але. Але скажіть, а... будь ласка, там включені ці 2 мільярди, які йдуть на так би мовити, погашення цієї ямки, яка так, утворюється за так, рахунок так. підняття? Тарифів. Для і, це тому, і це в тому числі от якраз бюджет проїдання, тому що ми з вами фактично 4 мільярди загалом, 2 мільярди цього року і 2 мільярди наступного року просто направляємо на вирівнювання тарифів, аби тарифи на тепло не зросли до кінця опалювального сезону. Сказати, ну давайте чесно, коли ми з вами вийдемо на ринок і будемо купувати газ, наприклад, по 50 гривень, продавати його для населення по 8 гривень, то це та дельта, яку. Варто покривати все ж таки з державного бюджету, от тут основна історія. На жаль, поки що ну станом на цей момент на виконання умов меморандуму уряд поки що не вжив тих заходів, які обіцяв. Ми будемо чекати дійсно цього, але поки що, Київ, Київ найбагатше місто України. Це зрозуміло. Ми можемо знайти ці кошти аби перекрити різницю в тарифах. Чи зможемо ми їх знайти на наступному році? Якщо ситуація не покращиться, ми з вами ну мабуть можемо допускати, що вона не покращиться. Будемо дивитись. Чи бачите ви в цьому рішенні урядовому політизацію? Питання враховуючи на ті перепиті, які ми бачили цього року. Я маю на увазі конфлікт між центральною владою та київською. Це не політизація, це перекидання відповідальності. Бо по факту меморандум підписали, і по факту державний бюджет вже має покривати ось цю різницю. Дивіться, одна справа, коли ми говоримо з вами про Київ. Тут дійсно є бюджет, який може вирішити це питання. Якщо ми говоримо про будь-яку іншу громаду, то жодними іншими об'єктами, жодними іншими субвенціями там цю цифру неможливо перекрити. І в даному випадку ми звичайно розуміємо, що до Києва, як завжди, дійдуть руки там в останню чергу. Але підхід має бути комплексним. Ми по-іншому просто цю ситуацію вирівняти не зможемо. І наприкінці опалювального сезону я допускаю історію, що може не тільки в Києві, в будь-якій іншій громаді виникнути ситуація, коли теплопостачальні підприємства будуть звертатися до міських рад за компенсацію. Звідки ці кошти брати це також, треба розуміти. Давайте до останньої нашої теми переходити, будемо говорити про підготовку до можливого наступу Росії. Києву тут приготуватися треба чи не найбільше з усіх великих міст. Ну по перше, тому що столиця, по друге, тому що ми недалеко від будь-яких кордонів і від білоруського, і від російського. Ну і звісно, що постає питання про тероборону, яку зараз наскільки я розумію, з 1 січня вона входить вже в легальне поле. Ми зможемо отримувати короткостволи про. Стою мовою ми зможемо вступати в тероборону і проходити підготовку, але є також і більш, більш широкі заходи. Розкажіть про них, будь ласка. Насправді давайте зосередимося на теробороні, щоб всі розуміли, територіальна оборона, перш за все, має завдання в разі виникнення будь-якої нештатної ситуації взяти під контроль об'єкти критичної інфраструктури, які знаходяться в місті, і здійснювати їх захист від можливих диверсійних атак. Це основне завдання територіальної оборони. Тому, звичайно, що там важкого озброєння бригада територіальної оборони в Києві немає. Але ми планомірно. Зараз проінспектували бомбосховища, яке є в Києві. Буде проведено навчання стосовно системи оповіщення. Буде проведено інструктаж стосовно того, куди людям в випадку чого давайте не нагнітати зараз паніку, але ми маємо бути готові. Ну, все ж таки, ми з вами з 2014 року перебуваємо у стані війни, і це ну, про це треба відверто говорити. І е, комплектація бригади територіальної оборони, яка є на території столиці, вона зараз йде за планом. Я б рекомендував насправді там відкритий набір. Я б рекомендував насправді е, кожному з е, киян спробувати принаймні. Приїхати хоча б записатися в бригаду і взяти участь у зборах. Чому це важливо? Тому що в разі будь-яких нештатних ситуацій, на жаль, ми це бачили з вами в Криму. Ми це бачили з вами на Донбасі, а немає. Спочатку прямої військової агресії є так звані зелені чоловічки, є так звані, є диверсійні групи, Гібридна які агресія. Гі, гібридна це дійсно гібридна агресія, які виконують бойові завдання безпосередньо на мирній території. І в даному випадку е, наші співгромадяни вони мають бути навчені, як е, виходити з такої ситуації, як протидіяти такій ситуації. Не, не завжди це потрібно робити зброєю. Звичайно, що кістяком. Бригади територіальної оборони, я сподіваюся, що стане муніципальна варта, яка є в Києві. І сьогодні хлопці там вже записані в бригаду і проходять повторно проходять навчання. А сказати, от давайте ще раз дуже багато є інформації, яка може посіяти паніку. Я б хотів, аби паніки не було точно в Києві. Київ готовий. Реагувати на подібні виклики, якщо ми стикнемося з широкомасштабною агресією Російської Федерації, звичайно, що ми будемо діяти в повній відповідності до тих директив збройних сил головнокомандувача, які на сьогодні є. І поточнення знову ж таки щодо територіальної оборони, зокрема. І голова, речник, точніше, секретар Данілов Ради національної безпеки оборони, дуже багато меседжів, якраз які можливо можуть посіяти паніку серед суспільства. Сказав, що Україна так само готова, йде в комунікації повністю з усіма містами і так далі. Скажіть, будь ласка, чи буде ще якась інформаційна кампанія? Щодо можливого захисту громадян, от це продовження тези вашої про територіальну оборону. буде інформаційна кампанія. Вона, якщо ми вже бачимо, вона так поступово починається. Це інформування про розміщення бомбосховищ. Це зараз дійсно буде перевірка системи. Там правда дати якісь називаються, які поки що ніхто не може підтвердити, але ну, по факту завтра сказала. Але відні. да буде так. точно проведена перевірка. Системи оповіщення тут головне також, щоб ми не посіяли паніку. Це нормальна навчальна історія. Якщо щоб ми розуміли, просто перевірка системи оповіщення вона проводиться фактично там раз на декілька місяців, але вона проводиться без звуку. От в даному випадку ми говоримо про те, що перевірка системи оповіщення буде зі звуком. І звичайно, що будуть ми зараз оновлюємо. Систему інформування про розміщення укриттів, аби також в випадку, чого люди змогли до них спокійно дійти, перевірили, більшість з укриттів станом на зараз знаходиться в стабільному стані, придатному до їх використання. Департамент муніципальної безпеки спільно з районними адміністраціями. Здійснює постійний моніторинг їх стану. Відповідно, в даному випадку Київ готовий, в разі погіршення ситуації ще раз кажу, буде проводитися інформаційна кампанія не тільки з боку міста, але й з боку інших структур. Скажіть, будь ласка, якщо от це зробити, наприклад, ви сказали зі звуком, буде будуть навчання. Якщо так, як треба попереджати населення, щоб не відбулося паніки? Ми знаємо, навіть є випадки у селах, коли бабусі й дідусі панікують просто від обговорення цієї ситуації. Кажуть, що ми не знаємо, можливо, вже наступ. Як і скільки разів треба попередити киян, щоб всі були максимально готові? Зараз ми вже два тижні з вами говоримо про те, що це буде. Я думаю, що за десь за тиждень буде названа чітка дата, чіткий час. Це буде до нового року чи після? М -м -м, поки що не можу відповісти. Тобто ми дізнаємось, коли буде за тиждень, десь, десь. за тиждень, Тобто середину, десь приблизно за наступного тижня. За ми теоретично можемо дізнатися про всі дані, про навчання і останнє поточнення. Тут насправді дуже багато питань нам написали на наш студійний вайбер. Щоправда, вони деякі повторюються, але якщо можна, я усі питання в одне зберу. Зокрема, тут питаються щодо наступного року. Тут і про метро питали, і про міст подільський і так далі. Давайте узагальнимо. інфраструктурні об'єкти 22-го року. Чи маєте інформацію якусь про те, що будується, що буде можливо з чимось. є Проблеми через дивіться, пандемію зрозуміло? дивіться. Не тільки через пандемію. Насправді ми це вчора обговорили під час погоджувальної ради на телеканалі. Коли до вас приходять чотири слові відомства на один об'єкт з інтервалом в декілька днів і забирають одні і ті ж самі документи. Незвичайно, що це на строках воно позначається. Але е, міський голова поставив завдання стосовно Подільського Скарсенського мостового переходу, щоб це був наступний рік, з метрополітеном на Виноградар. Поки що йде в плановому режимі. Не будемо знову ж таки не будемо. Тому що е, дуже цікава ситуація. от коли особливо представники певних політичних сил воно там будувалося до цього років сім. да? потім хтось прийшов один раз, перерізав стрічку. Вже да? ну, так співпало по факту. Метро за рік не будується. Метро будується декілька років поспіль, тому що це насправді дійсно важка історія. Але метро на Виноградар будується на сьогодні в плановому стані. Подільсько-оскресенський мостовий перехід має бути запущений наступного року для руху транспорту. Всі інші об'єкти ми тільки дивіться. Ми тільки за цей рік. от чому кияни бачиться тільки за цей рік оновлено 198 різноманітних транспортних об'єктів. Це і великі дороги. Це і розв'язка на богатирській. Це у нас з вами і міжквартальні проїзди. Ця історія точно так же вона буде продовжуватися наступного року, тому що фактично 5 мільярдів йдуть на дороги. Наступ це 22-й рік, 5 мільярдів з бюджету розвитку вони безпосередньо йдуть на дороги. Тому звичайно, що це продовжується. Найбільші об'єкти, які кияни чекають, це дійсно подільського з містовий перехід. Будемо сподіватися наступного року. метрополітенна винограда. Ми будемо дивитися за строками, будемо дивитися за пандемією, Будемо дивитися за розвитком ситуації. Також в країні колись, коли ще у нас була радіостанція Київ на у будівлі на Дахтірівській, Віталій Кличко прийшов до нас на інтерв'ю і сказав, що. За кілька місяців будемо відкривати шулявський міст. За кілька місяців е, він на квадроциклі проїхався шулявським мостом і приїхав до нас на радіостудію. Я сподіваюся, що наступного року я не знаю, велосипед, квадроцикл, мотоцикл. Байдуже що буде? Проїдемося і у проїдемо цю студію. Будемо підбивати підсумки вже з новим мостом. Дякуємо вам дуже! Дякуємо, Дякую. що прийшли. Володимир Бондаренко, заступник міського голови, секретар Київради, був гостем у нашій студії в рамках програми Київ Голос. Друзі. Ми нагадуємо принагідно, що що повторці програми дивіться в ефірі телеканалу Київ. в Ефірі Києва ФЕМ, та звісно, на Ютуб каналі Києва ФМ. Там дуже багато цікавих меседжей. Окремо дякуємо за питання, які ви писали на наш тоді. Не вайбер. І будемо завершувати далі. Інформаційну стафету в ефірі телеканалу Київ передаємо Ігорі Семеновичу, Жені Золотоверхій, Ну а Катя Краснікова у цій студії вже буде вас розважати протягом всього дня. Діма біловролегборис, дякуємо, що були разом із нами.